Неділю до Дня закоханих – це черговий проєкт волонтерського містечка, який називався «Знайди свою половинку, допоможи АТО». Я хотів би подякувати всім молодим людям, і не тільки молодим, тим парам, тим закоханим, які прийшли і взяли участь в нашому дійстві. Завдяки вашій активності, небайдужості і бажання допомогти хлопцям, ми не тільки поєднували пари, ми не тільки відзначали сертифікатами цінними переможців, а в першу чергу нам вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень грошима, з яких близько 3 тисяч ми реалізували від реалізації Чарзілля, великий пасибі хліб заводу, який надав нам казан більш ніж на 300 літрів, якому ми все заварювали, це Чарзілля. Наші колеги-волонтери, це з волонтерського руху Буковини Жанна Король і Леся Хомко, медкор-центр, близько 2,5 тисяч наторгували також своїми напоями, які вони готували всю ніч напередодні. Більше 10 тисяч гривень і 20 євро реалізовано. Крім цього, підприємство «Роднічок» нас запевнило, що на цій неділі надасть 3 тисячі гривень. І ще 12 тисяч гривень профспілка захисту підприємництва міста Чернівці в особі Марії Філіпчук нас запевнили, що 12 тисяч гривень буде передано на закуплення метеостанцій, які, ну, ще дві нам вдалося вже купити, ще дві треба придбати. І тому ці кошти також будуть направлені. В цілому більше 25 тисяч. Більшість коштів піде на закупівлю метеостанцій для нашої 3-ї батальйонно-тактичної групи, для наших десантників 80-ї окремої аеромобільної бригади. Що решта з тими надлишками, скажімо так, коштів, ми спільно будемо приймати рішення і однозначно буде детальний звіт.